що овця, що ти кушаєш? Чи ти кролік, що ти кушаєш траву? Що ти траву кушаєш? Що ти там в кустіки іщеш? Муху? Відео буде називатися «Все про кішу». Що там в кустіки? Що ти там знайшов в кустіки? Кіша – кот вегетаріанець, да? Где там мотоцикли едут? Бойовые. А небо ж какое синее. Деревья ж какие красные. Ты же что-то залез в куст, смотри. Кіша і Ксюша. Кіша залез на Ксюшу. Кот на лошаді сидить, і хвостом он шевелит. Кіша, пригай уже. Не хочу. Кусається. Кіша, слазь давай з Ксюши. Кусається. Кіша, слазь з Ксюши. Идем тише, около березки погуляем. Давай.